Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео. Привіт всім. Знаєте, отримала дуже багато коментарів під своїм стендапом, що в мене скучне лицо. Знаєте, відчуваю себе трошки Добкіним, бо теж ніхто грошей не дає. Люди мені порадили, кажуть, ну, спробуй частіше посміхатися, але... Ширше. Ну, бля, бачите, краще не стає. По-моєму, стало навіть трошечки гірше, мені так здається. Але є і позитивні моменти, мене почали впізнавати. До мене підходило декілька людей, до мене раз підсів чоловік в тролейбусі і каже, я знаю, ви стендап-комікес, я впізнав, бачив ваші виступи, ой. А я взагалі думав, стендап-коміки не їздять таким транспортом, вони всі чисто на власному. І я така, блін, чувак, а хто тобі сказав, що це не мій тролейбус? Що вам ще на проїзд, а? Що, по чому їдемо? Була ще дівчинка, підійшла до мене і така прям натхненна, така довольна, каже, ой, дивлюсь ваші тіктоки, дуже мені подобається, дуже подобається, особливо обожнюю ваші прямі ефіри, от дивлюсь, кожні вихідні, ви ж труси взагалі з Житомира продаєте, та? Що ви до Львова на вихідні приїхали відпочити? Я така кажу, та ні, чисто на Краківській на закупи, що ви? Житомир — це ж столиця шкарпеток, що ж, трусів нема. Але дівчинка просто виглядала років на 18-20, і я думаю, боже, дитина, от що в твоєму житті відбувається? Що саме цікаве, що ти знайшла на вихідні подивитись в інтернеті, це як людина в прямому ефірі в тіктоці продає труси, ну. Просто що в тебе такого стало в житті? Але з іншого боку, мені дуже цікаво, от що робить та людина в тому тіктоці, і як вона ті труси продає, що люди прям заходять дивитися. Я не знаю, може вона прям себе продає, ну. Я не знаю, але якщо раптом, я просто спати не можу, вже третій день шукаю ту людину, якщо раптом ви знайдете людину з Житомира, яка в прямому ефірі в тіктоці продає труси, будь ласка, напишіть мені, я вас дуже прошу. Я дуже хочу це побачити, мені це прям життєво важливо. Ще був момент, до мене підійшла мама однокласниці моєї малої і каже, ой, я там почула, ти щось там, ну, стендапиш, так? Я така, ну да. І вона, блін, так прикольно, але можна подивитись. Я кажу, ну, забий в Ютубі просто в пошуку Валерія Михайлова. І вона така, ні, стоп, ти Михайлова? Я така, ну да. Вона така, ні, ти Михайлова? Я така, ну да. Вона така, ти мене зараз не прикалиш? Ти реально Михайлова? Я така, ну да. Вона каже, так ми з чоловіком твої виступи бачили. Каже, ти така на зйомці гарна, така красива, я тебе прям не впізнала. Я така думаю, от чому ти вона не могла зупинитись буквально 3 секунди тому? Ну, 3 секунди тому, все було нормально. А я просто розумію, що я зараз буду вертатись додому, а в мене в коридорі отак просто на всю стіну дзеркальна шафа. І мені зараз якось треба повз неї дійти додому. Я думаю, я зараз буду йти отак просто в кімнату. Просто, щоб ви розуміли, в мене під останньою зйомкою дуже багато коментарів про те, що я страшна, жирна. От купа всяких коментарів стосовно зовнішності, що я дуже погано виглядаю. І ну, мене це трошки добило, бо мені здається, що люди поводяться в коментарях так, ніби, ну, там якісь інші правила комунікації. Ну, типу, ти якусь херню написав, гортнув, і ти не розумієш, що ти це написав живій людині. І, ладно, я на ці коментарі стосовно зовнішності і всього іншого не ображаюсь, все нормально, я просто вичислила всіх по IP. Все, нічого. Ні, ладно, ладно, набрехала вам, був один коментар, який мене прям задів. Я в нього зацитую, це був коментар «Ахуєть, зацініть кабіна». І я така була схарена на того тіпа, я прям перейшла до нього в профіль, і я така думаю, я щас все, прям все напишу, все, що я про тебе думаю. І прикиньте, я переходжу до нього в профіль, а в нього прям на аватарці такий чувачок років 40-45 в кабіні трактора. Я ще так сторінку погортала, а в нього, ну, купа всякої сільгосптехніки, всього іншого, він в цих кабінах такий щасливий, і я така, блін. Може, це він на мене образить хотів? Може, людина дійсно купила собі нового трактора? Рішила поділитись радістю, типу, ахуєть, зацініть кабіна, ну! Може, це взагалі комплімент був, він так любить ті кабіни, думаю, ахуєть, зацініть кабіна, я така. Подивилась, який він там щасливий, хотіла написати, так нічого й не написала. Ще мене дуже добувають коментарі під стендапом, не тільки під моїми, а взагалі стосовно матюків. Типу, о, там, фу, матюки. Я не знаю, просто мені дуже складно фільтрувати матюки, я зараз поясню, чому. Я просто працюю на державній роботі, я викладач. Ну, як ви розумієте, на роботі я матюкатись не можу. Дуже часто хочу, але не можу.
А вдома в мене дитина 6 років. Тобто вдома я автоматично теж матюкатись не можу. Ну, типу, можна мені хоч десь душу відвести, ні? По-перше, взагалі, сам по собі. Стендап, він як жанр, має на увазі розповідь живу, живої людини, так? Ну, просто притикати в стендапі за матюки, мені здається, ну, що це як лізти зі своїм уставом в чужий монастир. Мені здається, такі люди, вони в Google Maps можуть залишити відгук на мечі, типу, ну, будівля класна, топ, все красиво, але щось ніхто не хреститься. От така штука. І особливо мене добиває якраз оце фу, неможливо з дітьми дивитись. І я, блін, ну, от чому плашку 18+, на всяких інших сайтах ви помічаєте. Просто на будь-якому стендап-виступі, на будь-якій стендап-події є плашка 18+. Ну чому ж на порносайти? Не заходять люди, і ти там набачиш коментарі. Ой, такі чудові відео, дивимося всією сім'єю. Або навпаки. Фу, неможливо з дітьми дивитись. Малий побачив голу цицьку, просить їсти. Нема такого. І мені здається, що от ці коментарі про дітей залишають якраз діти, які не мають дітей. Тому що в мене є дитина, і я розумію, що рано чи пізно будь-яка дитина почне матюкатись. Ну і в випадку з моїми виступами, все одно будуть родичі, якісь знайомі, ще хтось, то будуть питати, хто ж дитину таким словам навчив. А так ви можете вмикнути моє відео і сказати, воно, все, все, я буду погана, я дитину навчила. Ще, до речі, дуже часто кажуть, що це наше покоління, воно таке матюкливе, воно вживає лайку там, де треба, там, де не треба. Але прикиньте, Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка історично, ну, завдяки нашим урокам української літератури і всього іншого, вона майже канонізована. І прикиньте, я знайшла один дуже маловідомий вірш Тараса Григоровича Шевченка. Я прям собі уявляю, як він таким малесеньким кріпаком, йому ще було 10 рочків. Він так сидів біля табуретки, тут стояв огарок свічки. І він, тримаючи перо, так ще своєю непевною, непоставленою рукою, прислухаючись до кожного шороху, раптом там пан щас буде йти його пиздити, написав свій дуже маловідомий вірш «В Переп'яті у ямі копали там хуями». І прикиньте, от у Шевченка реально є такі рядки, і вони, їх можна зустріти в його альбомі, і оці слова, як би не було, вони записані на полях біля малюнку церкви з дзвіницею. І мені цікаво, блін, ну от неже Шевченко був прямо на моменті, як цю церкву будували. Мені тепер дуже цікаво, що то саме за церква, бо я переживаю за фундамент, знаєте. Дуже страшно, якщо дійсно то так будували. А ще знайшла одну цікаву річ. Це сороміцька пісня, яку співали в кінці весілля молодятам, коли проводжали їх у першу шлюбну ніч. Це така от сільська пісня, яку співали, ну, от уявляєте собі, весілля та сільське років 200-300 тому. Це зібрало все село. Уявляєте собі ситуацію? І всі разом, проводжаючи молодят у першу шлюбну ніч, співають, я, вибачте, не буду співати, я чисто зачитаю. Співають отакі рядки. Ведуть хуя на припоні, як бугая, а хуй реве, по пизді йде. Як дійду до ночі, повиколюю пизді очі. І мені чисто цікаво, скільки редакцій пройшов цей текст, щоб згодом перетворитись сьогодні у корабель під назвою «Життя», на човні кохання відправляються ці закохані лебідь і лебідка. А ще я дуже боюсь моменту, що поборники традиції, от такі як Ірина Фаріон, вони зараз розберуться з англіцизмами в інтернетах і переключаться на всякі держустанови, включаючи РАКСи. І десь наприкінці весілля буде стояти оця тітонька з РАКСу і така: «Сьогодні у море під назвою «Життя» відправляється корабель під назвою «Кохання» із цими молодими хуєм і пиздою». Давайте побажаємо щастя молодим! Але загалом, що я помітила, що навіть коли в звичайному житті люди намагаються зробити компліменти, вони іноді роблять це максимально крінжово і наносять тобі ще більше психотравми, ніж в тебе є. Я просто свої ще дитячі психотравми не пропрацювала у психолога, а мені вже нових навалюють. Я зараз поясню, просто топовий комплімент мого дитинства – це «О, нарешті на людину стала похожа». І зараз в мене були такі ситуації, коли, от, наприклад, колишній сказав мені: «А нащо мені красива висока дівчина? Мені потрібна тільки ти». Або був чувак, з яким ми сходили на побачення, і він в кінці, замість того, щоб мене поцілувати, так провів мені рукою по голові і каже: «Блін, тобі б дуже личило бути лисою».
В тебе така гарна форма черепа. І я думаю, ну, блін, продовжу, що буде далі? Куплю волосся дорого, ну, що, до чого ми йдемо? Ще був чувак, який подивився мені в очі і каже, блін, в тебе такі красиві очі. У мого діда така копійка була, як поіржавіла. І з одного боку, ну, мені обідно, да? Мене порівняли з старим ржавим жигулем. З одного боку. А з іншого, я думаю, раптом він подивився до мене в очі, і в нього промайнув такий щемливий спогад з дитинства. Як він влітку приїхав до діда з бабою в село, і він такий біжить босоніж по свіжій росі, по траві, зриває стигле яблуко прямо з дерева, починає його жувати. Там на фоні дід лагодить оцей жигуль. Баба на кухні робить вареники, і зараз через 10 хвилин вона покличе його їсти, а потім вони поїдуть на річку і роз'їбуться на цьому ржавому жигулі. І, мабуть, з того моменту він втратить зв'язок між мозком і язиком. Не знаю. Але бачите, ну, комунікація між людьми, вона досить така складна штука. І, ну, що придумало людство для того, щоб це спростити? Правильно, блядь, ми придумали натяки. Натяки. Ну, і так все було, ну, якби все. Натяки. Просто мені ніколи в моєму житті ніхто не казав, що чоловіки натяків виявляються. Не розуміють. Я зараз просто поясню, була ситуація, пам'ятаєте блекаути, коли вимикали світло, в той момент могло вимикатись опалення. І от я сижу сама вдома, в темноті, в мене холодно, і я пишу чуваку, який на той момент мені подобався, типу, 4 години буду сидіти сама в темноті. І він такий, я поняв, ні слова більше, можеш заїхати до мене, взяти мою монополію. Потім той же чувак, в мене зламалась дверка в шафі на кухні. І, ну, я як нормальна, звичайна жінка, я що зробила правильно? Я пішла лагодить ту дверку, зняла все це на відео, як я оту дверку прикручую ложкою той болт, бо в мене навіть інструментів просто вдома нема. Засняла все це на відео, виклала сторіс, сижу і така, ну все, зараз чувак подивиться, зрозуміє, що треба приїхати, помогти бідній жінці, ну і все далі піде. Ну, він, звісно, подивився, зразу відправив мені вогник. Потім другим повідомленням прислав мені... Взагалі-то, то не болт, то шуруп. І ще прослав картинку, там болт, шуруп, цвях, саморіз, все з картинками підписано. Але ладно, я так на чуваків нагнала, що вони не розуміють натяків. Я просто така людина, яка теж дуже довго до всього доплить. Я така людина, яка примудрилась просрати власне освідчення. Ну просто як було? Я думала, що чувак мені просто каблучку подарував. Через місяць з'ясували, що це була пропозиція. І я йому кажу, ну, якби, вибач, я не зрозуміла. Він такий, а тебе ніхуя не смутило, що я на коліні стояв? І я така, ну, я не знаю, я думала, може, це тому, що я 1.50 м, ну, не знаю, як так склалось. Тож, щастя вам, удачі в комунікації, дякую. Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.